Сьогодні котельня працює в штатному режимі. Тут у нас йдуть роботи. Зараз ми бачимо, ми прибираємо те, що зруйнувалось. Є план виконання робіт. Ми плануємо, якщо нам дозволять погодні умови і не буде ніяких сюрпризів, десь до 20 грудня прибрати стіну, закритись тою частиною, яка залишилася сьогодні ціла, закритись і працювати далі. Зараз ми заказали обладнання на второй димовід, так будемо його відновлювати для того, щоб мати запасний котел, який у нас ми зберегли його, і зробити так, щоб у нас був резервний котел. Я так думаю, і наші фахівці кажуть, що ми зможемо забезпечити теплом населення цей опалювальний сезон. І я хочу подякувати нашим комунальникам, подякувати працівникам теплопостачання міста Одеса, особливо Ганні Позлюкова, яка очолює, які дійсно це команда, яка виконала і зробила неможливе для того, щоб забезпечити людей взимку тепло. Тому що люди хвилювалися, люди хвилюються, як вони будуть зимувати. Що б хотілося б додати, то я вдячний всім, хто нам допомагав, це і військова адміністрація, і Офіс Президента, ті, хто миттєво нам і міністри відповідні, які перезвонили, ми з ними спілкувалися, і вони готові були надати нам будь-яку допомогу. Ті котельні, такі модульні котельні, тому що ми проробляли і проробляємо план, коли б ми не змогли цього зробити. І в нас був план, як нам підключити цей мікрорайон, великий мікрорайон до тепла. Тому прошу всіх зберігати спокій. Працюємо, ви бачите, що ми працюємо практично цілодобово. Всі наші котельні проходять щорічний моніторинг викидів. Тому, звісно, після тої технологічної аварії, яка сталася на цьому об'єкті, ми замовили дослідження лабораторні. Буквально вчора нам надали результати аналізів. Повітря відповідає нормі, викидів не перевищене, перевищення викидів, вибачте, не фіксується. Тому ми працюємо в штатному режимі, але продовжуємо моніторити для того, щоб мати актуальну інформацію та мати змогу надавати її одеситам.